У маленькій кімнатці вони спершу збираються, аби почитати молитву, а потім по кілька годин чаюють і балакають на буденні теми тим, хто в Чернігові сповідує іслам. Культурний центр мусульманської молоді заміняє і мечеть, і мовну школу арабської мови, і місце зустрічі однодумців. Ну, це все одно, що як люди в храм ходять, а ми, як би, це як організація, заміняють нам як мечеть. Ми теж приходимо, як ми молимося, якісь питання свої вирішуємо. Сабухі і його молодший брат Турал – азербайджанці, хоча Турал вже народився в Чернігові. Він каже, що є дуже віруючою людиною, щодня читає молитви, вчить Коран і намагається не грішити. Чтобы привлечь людей к исламу, надо быть примером. Не матюкаться, не пью, не курю, спортом занимаюсь. Тим, хто приходить сюди вперше, допомагають зрозуміти, що іслам – це не страшно, мусульмани – це не загроза, а Коран – це не збірка суворих правил, які необхідно завчити, дотримуватися і боятися. Той, хто повірить в існування Творця і його пророків та посланців, може прийняти цю віру і очиститися від усіх гріхів. Якщо людина в це вірить, і він признає це, він говорить «Ашхаду ан ля іляха ілляллах, ва ашхаду анна Мухаммана Расулуллах». Что в переводе означает «я свидетельствую, что нет божества, достойного поклонения, кроме Аллаха, и что Мухаммад является его рабом и посланником, наряду как Иисус является его рабом и посланником». Человек с этими словами входит в религию ислам, и все предыдущие грехи его стираются. Віталій проповідує в цій мечеті майже півтора року. Він чернігівець і був охрещений у православній церкві. Одного разу Віталій зрозумів, що релігія українців надто гріховна. Як приклад, наводить попівство і побори в церквах. Бога, в якого захотів повірити, він знайшов в ісламі і Корані. І в свої 29 років побував у Саудівській Аравії та здійснив хадж – обряд поклоніння, який має хоча б раз у житті пережити кожен мусульманин. І той, хто, як сказав пророк Мухаммед, мир і благословення Аллаха, кто совершил полноценный хадж, тот после этого как будто стал чистым, как в тот день, как родила его мать, то есть стерлись его все грехи. Віталій нам показує Коран, якого звичайній людині торкатися заборонено. Він надрукований арабською, і це перше джерело священної книги, якій майже півтора тисячі років. Коран мусульманин бере тільки очищений, коли він сам очищений. Яким образом? Якщо він зробив ритуальне омовення, омив лицо, рот, нос, омил руки, голову с ушами и ноги помыл, то он является ритуальным чистым. Ну, естественно, нет на нем никаких других нечистот. Он таким образом может открывать откровение и его читать. Є ще одна вимога Корану, яку в Чернігівській мечеті порушувати – теж гріх. Чоловіки і жінки тут сидять в окремих кімнатах. Чому жінки віддельно від чоловіків? Во-первых, это приказ Творца, что он повелел не смешиваться мужчинам и женщинам вместе. Ну, если, допустим, это не мать или сестра, или жена, да, или дочь. Чтобы не было совмещения, смешения, чтобы в дальнейшем не возникло что? Не возникло какой-то там симпатии и все остальное, что приводит к греху в дальнейшем. Іслам – це не агресивна релігія, як це нам нав'язує світова спільнота. Віталій каже, що вони ніколи не ображають своїх жінок, не схвалюють розлучення. До речі, серед мусульманських родин їх найменше. І, звісно, засуджують вбивство людей і теракти, які нині поширені у світі. Мусульмани, які вдаються до такого, жорстоко порушують Коран. В Корані заборонено вбивати невинну душу. І, як говориться, що хто вбив хоча б одного чоловіка, не по праву, не має на це права, по гріху, як будто вбив все чоловічество. И кто спас одну душу, как будто спас все человечество. И запрещено убивать невинного человека. Культурний центр мусульманської молоді працює в Чернігові вже майже два роки, кілька разів на тиждень, кожної п'ятниці. Тут чекають тих, хто заблукав у релігійних нетрях і не може знайти Бога. До речі, сьогодні майже половина чернігівських мусульман, які відвідують цю мечеть, українці.